Привіт всім! Сьогодні ми в Бангкоке і, завітавши в Макдональдс, ми знайшли цікаву пропозицію, яку я раніше ніколи не бачив. Це якась новинка. І ми її, звичайно ж, придбали, щоб спробувати. Давайте подивимось, що тут у нас. Цікаво спробувати, яке воно на смак. Може, так? Там взагалі йде соус. Але тут нас чекає. Ага. Чорна булочка. І всередині наче має бути курятина. Цікаво, яке воно на смак. Давайте скуштуємо. Запах такий собі. Що я можу сказати, це традиційно тайський смак, суміш перцю з цукром. Я очікував більшого. Булочка просочена перцем чорним, схоже. Саме тому її зробили чорною. Ну, не знаю. Більше таке спробувати не захочеться. На один раз. Дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До зустрічі.